Поїхали. Продовжується друга чверть. 4,5 минути до гол. Вот это данки ще. Прочили преимущество Николаївці. Плюс 8, но блестя. Жамар Саматушко вирішив все зробити. Не забуває. Грем підбирання виграє 2 з фалом. Свого партнера під 23-м номером. Ну, це там Грем, тяжело. Лідер Грем. Сьогоднішнього матчу. Я... 16 очей Сергій Примак вже набрав в сьогоднішньому поєдинку. Грем, що? Тож харківські Сокола. Делван Грем. І одне таке вакантне місце. Грем забиває згори. Здорово. Джексон. Віддає передачу на Делвана Грема. Другої чверті. Ми за 2 хвилини до закінчення першої половини гри. Джамар, класна передача Браво! На Грема. Грем! Да. Кіт віддає на Делвана Грема і той в хороша, блестяща така передача вийшла у Капітаркін. Чим відповість Ігор? Грем! Греб, да, ви подивіться. Є здвоювання, є перехоплення. Треба транзицію. Бояркін, хороша передача на Грема. Греб. Четверте командне у Прометея, а грати ще більше 6 хвилин. Ой-ой-ой. Греб. Бояркін. Готувати атаку потрібно. Грем. Грем! Під самісінь. Бояркін зберігає м'яч, перехоплення, індивідуальне. Бюрнет, Грем. Бачки, фолом енд ван. Ну і харківські Соколи знову ведуть гру, тримають гру. Ось так! Ось це NBA у дії. Грем. Козлов. 77-82. Грем. Грем, 2 очки. Тяжелая ситуация, защищался. Роман Козлов. Грем. И его треха. Ничего. Это хит-чек был от Петерсона. Юху! Алиуф, блестящий. И вот цей, ну, це, мабуть, поки що епізод матчу. І не дуже там зручно навішував. Навіть так, і я так вмію. Грем, класна передача на Тихонова. Який відразу показує харків'янам настрій Южинської команди. Би пошвидшими були руки у Нікіти Руслова. Ще одне перехоплення було у черкаських ПАМ. Хороша двійка, проходить, Грем забиває. Це дуже такий, знаєте, неприємний дзвіночок, якщо Грем б'ється. Непоганий захист від харківської команди, яка організовує контрнаступ, і це Н2. Харків'яни, впевнено, Грем. Грем на Тихонова, як яскрав. Ну а харків'яни поки що лише от за допомогою індивідуальних дій. Грем заряджає. 3 очки у виконанні. Діють арбітри. Тищенко. Відразу catch and shoot. Усієнко. Шукає передачу капітана, знаходить Бояркін із кута, 3, не влучає. Точно, Грем, дуже круто. Джамар на Бюрнет. Шукає від там Грема, знаходить Грем у кутку. Проти нього Давидюк, легко переігрує. Статистика вниз, так, але подивимось, як же це буде виглядати всього. Грем, там десь 500-600 захисників вже було у фарбі. Ух, яка передача! І наконец-то. Тихонов, 2 очки забував. Після пропущеного стартового мікроривка. Діють арбітри. Тищенко. Відразу catch and shoot. Суперліги. Переконаний в тому, що чимало буде представників і Черкас. Високий клас. Грем, 2 очки. В проході.